говоримо про актуальні події, інформацію. Так ось, попередня очільниця медичних сил ЗСУ генерал-майор Тетяна Осташенко звільнилася з військової служби за станом здоров'я і була знята з військового обліку. Про це повідомили журналісти «Української правди» в управлінні преси та інформації Міноборони. Дали їм коментар. Як свідчить дата звільнення, 10 лютого 2024 року пані Осташенко пішла з армії через 2 місяці після її відставки з посади командувачки медсил. Нагадаємо, у листопаді 2023 року президент України Володимир Зеленський звільнив Тетяну Осташенко з посади командувача медичних сил Збройних сил України і призначив на цю посаду начальника військового госпіталя у Києві Анатолія Казмірчука. На звільненні пані Осташенко наполягали парамедики і волонтери, які займаються медичним забезпеченням сил оборони.